Захист українського журналіста Романа Сущенка, якого в Росії звинувачують у шпигунстві, вивчає перспективу його обміну. Зокрема, на того, хто притягнутий до кримінальної відповідальності в Україні. Про це повідомив адвокат ув'язненого кореспондента «Укрінформу» Марк Фейгін. Він розраховує, що під час переговорів з представниками української влади йому вдасться дізнатися, чи є в Україні співробітники спецслужб Росії. Нагадаємо, 30 вересня ФСБ Росії затримала в Москві журналіста «Укрінформу» Романа Сущенка за підозрою в шпигунстві.